Ну і зараз, коли ласка, запрошую сюди Олександрову Людмилу. Ось такі дипломи. Баранова Кристина. Ветрова Світлана. Гавон Катерина. Пробачте, не можу помилитися. Гудкова Наталя. Жигамонт Наталя. Залезин Алексей, Петербург. Игнатьева Алена. Сперва жанчина. Колесникова Валентина. Колмаева Людмила. С Голландии. Карашкевич Инга. Карпачова Татьяна. Рыбакова Анастасия. Лабуть Руслан. Мясникова Катерина. Немагай Юрий. Полозова Анастасия. Платонов Юрий. Уласевич Татьяна. Рыбакова Нина.
Петручику Владиславу. Чепелева Алена. Шамшур Чеслав. Привітання вам. Дякую, село. Дякую, Ваша Екселенція. Куваєва Вольга, з організаторів цього полінеру.